Начальник 4-ї державної пожежно-рятувальної частини Юрій Бурку, 13 років в структурі ДСНС, каже, виїжджав на виїзди різної складності, але найважчі – під час повномасштабної війни. Дуже врізалась в пам'ять виїзд на обласну державну адміністрацію. Близько тижня ми там працювали. До цього 99, я думаю, відсотків особового складу не стикались з таким масштабом руйнувань, з такою кількістю людей, яким треба надати допомогу, людей, яких треба знаходити під завалами, з такою кількістю жертв. Каже, під час таких виїздів діставати загиблих людей з-під завалів найважче. Говорить, потрібно позбутися емоцій. Жодним чином намагаєшся не прив'язуватись до того, що ти зараз достаєш для особистості якусь, що це була людина. Якщо запам'ятовувати кожен такий випадок, я, звичайно, не знаю, ну це так, мої припущення, то можна трошечки схибитись, мабуть, головою. Ускладнювало роботу й те, що не бачив дружину з сином, говорить Юрій. 24 лютого 2022 року вони виїхали до Березнегуватого. І березень місяць, ці всі рухи по карті від Снігурівки до Вознесенська, тобто це все навколо Березнігуватого. В середині квітня місяця я поїхав за ними, вдалося один день вигадати, щоб з'їздити за сім'єю і вивіз їх у місто Південноукраїнськ, де вони, в принципі, до листопада 22-го року і перебували. Юрій розповідає, виїжджав на різні пожежі, і кожна не схожа на іншу, і іноді вимагає нестандартних рішень. Були і рішення по використанню пожежних пінних стволів, не в тій специфіці, як вони зазвичай використовуються. Тобто при гасінні легкозаймистих речовин на великих площах використовували пожежні стволи пінні великої продуктивності за допомогою автодрабин. Хоча до цього я, наприклад, не бачив ні на фото, ніде, ні на відео, ну, таких прикладів, щоб так це робилось. Каже, доводилось навіть виїжджати в сусідню Одещину на пожежу, за що отримав почесну грамоту. Велика площа була, складність пожежі дуже велика, плюс постійні протягом доби повторні повітряні тривоги. Тобто це Одеська область, це зона, куди дуже швидко долітає балістика, сильно ускладнює процес гасіння пожежі, тому що ти ввів сили, засоби, стволи на гасіння, люди працюють, повітряна тривога, все це треба згорнути. Як би не було складно, каже Юрій, мотивація завжди одна. Ти бачиш, що це щирі емоції, що люди дійсно вдячні. З'являється таке відчуття, що ти робиш якусь справу недаремно. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.